Далі ми говоритимемо у прямому ефірі в скайпі про те, як взагалі на карантині не піддатися стресу, як зберегти своє психологічне здоров'я, як взагалі вижити в умовах домашньої самоізоляції. Будемо розглядати багато випадків. У нас на зв'язку вже, мені показують наші режисери, психологиня Юлія Короцінська. Юлія, доброго ранку, чи ви нас чуєте? Доброго ранку всім, так, я чую. Все супер. Вітаємо, дякуємо, що відгукнулися на наше запрошення приєднатися до прямого ефіру і ось в такому незвичному новому форматі у скайпі вийти сьогодні у прямий ефір. Так, так. Я думаю, що все пройде гарно. Отож, для початку, якщо формулювати таку логічну цепочку, те, що імунітет – це наше все, а стрес імунітет, м'яко кажучи, трішечки погіршує. Ось як саме в умовах карантину, в умовах коронавірусу, в умовах оцієї стрічки новин в інтернеті із засобів мас-медіа, коли з 10 новин ти читаєш і бачиш 9 про коронавірус, про паніку, про жертви, не піддатися саме цій паніці і залишатися стресостійкими? Багато що залежить від волі людини. Так? Тобто, якщо кожен з нас особисто візьме собі руки і почне дорікати тривожні інформації безпідставно, так, почне вимикати соціальні мережі, хоча б на яких повірках, почне робити якісь такі фізичні і емоційні, я вважаю, що дійсно тут можна буде зберегти імунітет. Тобто, в першу чергу, це десь така домовленість з тими собою і з своїми близькими. Тобто, краще, щоб було якесь обмеження інформації, щоб воно було достовірне, перевірене, професійне, а не просто обліки і страшилки, які переповідають друге одне одному. Далі важливо, щоб був режим дня, причому добре, якщо цей режим дня наближений до стандартного готового, який у вас був, коли звичайно стане. Тому що оці всі зміни для життя, вони дуже відображаються на фізіології, і ми, крім емоційного стресу, ще додаємо фізіологічний стрес. Це зміни навантаження на організм. Далі намагатися не реагувати надто бурхливо і емоційно, так, зупиняти і вмикати критичне мислення, зупиняти той потік думок і тривоги, і вмикати критичне мислення. Тобто, чи є ця новина достовірною, так, а що, можливо, хотіли викликати в мені, керуючись цими словами, цими думками. Тому що ми зустрічаємося зараз з тим, що багато наших знайомих, близьких, сусідів, колег починають обговорювати, тому що кожна людина намагається свою тривогу вгамувати, і це різними способами. Хтось мовчки це переживає, а комусь треба обговорити так, з десяток разів з знайомими. І тому дійсно можливо переводити на більш позитивні розмови своїх знайомих, які починають ось це обговорення, на буденні якісь справи, на якісь позитивні емоції, на спогади, на плани, на мрії, тому що для багатьох людей зараз життя зупинилося, так? Все пропало, бізнес зник, зупинився, так? Заощадження теж, невідомо, що ціни ростуть, так? Дійсно дуже багато таких неприємних подій, і люди просто починають створювати цю паніку, посилювати її, тобто переводити розмови на більш позитивні, підтримувати одне одного незвичайними фразами: все гаразд, я з тобою, ми справимось, ми впораємося. Так, це ті фрази, які дають спокій, дають полегшення. Тобто ви ще говорите, я так розумію, і про інформаційну гігієну, теж фільтрувати інформацію, вмикати критичне мислення і аналізувати, якщо новина несе таке більш негативне забарвлення, розуміти, що це комусь потрібно, і хтось намагається зачепити якісь твої риси та характеру або ж маніпулювати тобою. Так, це має бути. Фільтрація інформації, далі,
Ви сьогодні сказали, що кожен переживає тривогу по-різному. Хтось тримає все у собі, а хтось навпаки звик говорити, виговорювати. От що порадити тим, хто звик виплескувати свої емоції, звик висказуватися для того, щоб полегшило? Адже от якщо людина буде свою паніку обговорювати з іншим, можливо, власне, вона і таким передасть чином іншим. Передасть ту паніку іншим. Як же в цьому випадку діяти? Перше, я би сказала навпаки, якщо буде тисто не виплескує, тому що тисто виплескує, тисто виплескує. Їм легше, я так? Я дам вам декілька порад одній категорії і іншій, так буде доречніше. Значить, тим, хто виплескує. Виплескувати в спорті, в рухові, в творчості, пишіть мемуари, так, я на карантині. Надиктовуйте собі на диктофон, потім будете згадувати, коли переживете цей період. Тобто виплескувати справді обов'язково потрібно глядачам таким, так? Якщо вам дійсно потрібно словесно виразити емоцію, то багато є способів, так? І це ж тривога, да? Зрозумійте, чому, якщо дуже хочете багато говорити про якісь неприємності, зрозумійте, що саме вас тривожить, тому кожен щось своє буде тривожити. Звісно, ми торкаємося такого базового страху, страху за життя, страху перед смертю, але що особисто для вас, так, прикладати, що особисто для вас, оте хвилювання, ота незбройність, так, як я справляюсь з незбройною. Ось у цьому напрямку я би порадила трошки проаналізувати. А тим, хто не виплескує, теж знаходити розрядку в фізичній активності обов'язково, що стресу найкраще через тіло пропрацьовується. Якщо таким людям важко говорити, то можна поки, щоб процес максималізувати станції, все, що завгодно, мистецтво, будь-якого роду. Художня література дуже добре зберігає, до речі, ось такі більше звикнені супер мисловесні, а саме думки такі натякливі, якісні звикнені культури. Але не так, що ми не звикнені, тому що понадобили певні звикнені культури, легенькі, дайте звикнені. Слухальство, ефірені, і дійсно, чекання, вони зупиняли обов'язково такі звикнені. Ще таке невеличке запитання. Ось тим, хто, скажімо так, більше одного або двох чоловік живе вдома, наприклад, в кого є діти, хто стикається ось, скажімо так, зараз з таким підвищеним проведенням часу зі своїми дітьми, так, то, наприклад, раніше скаржилися, що ой, в мене там бракує інколи часу на дітей, тепер, наприклад, не хочу зараз гендерно розмежовувати, тому що батьки теж готують, батьки мають на увазі чоловіки, не лише жінки, тобто мається на увазі і тепер приготувати, наприклад, їжі потрібно більше, і діти вдома, і постійно там смикають мама чи тато, там зверни на мене увагу, тобто особливо теж книжечки почитати, відволіктися, зовсім самоізолюватися, в тих, в кого є сім'ї, не дуже виходить. І щоб це не переростало в якісь конфлікти, можливо, теж кілька порад, як трансформувати ось цю гіперувагу, гіперспілкування з дітьми, з протилежною статтю, якщо там ти живеш не сам, ось саме в цей період, як тут не збожеволіти? Ні, не посваритись, не зіпсувати стосунки. Важливо розподілити. Тобто, по-перше, графік, про який я тут говорила, чітко сформувати графік, що за чим, що кожен виконує, або прямо по годинному стати, і розділити обов'язки. Обов'язково залучати дітей до всіх хатніх справ, щоб не було, що батьки обслуговують дітей, а діти не знають, де себе подіти. Так?
Тобто розподілити обов'язки, навіть якщо дитинка маленька, щось таке незначне, фактично незначне, важке, все ж таки її долучити. Діток постарше вже можна долучати абсолютно до свого до прибирання і до приготування певні так їжі. От тобто залучати тоді діти будуть задіяні, тоді буде паралельний процес спілкування батьків дітей і буде такого особливого перевантаження. Дуже важливо дітям говорити, тому що вона звертає увагу на те, що діти психозні, і діти не в силах проговорити цю тривогу і не усвідомити, вони починають зникати батьків. Вони починають вимагати постійно надмірної уваги, навіть ті, які раніше не вимагалися. Теж може бути пов'язано з страхом. І тому спілкуйтеся. Спілкуйтеся про ситуацію, намагайтеся теж заспокоїти дітей, обговорюючи з ними, так? Обговорюючи якісь свої версії, їхні версії, а що ми могли б робити, а що ми в рамках сім'ї можемо зробити, як можемо захистити себе, а які ми ведемо традиції для власної сім'ї. До речі, теж сімейні традиції дуже класно утримують емоції сім'ї такій вивазі. Разом займатися якимись такими справами, які наповнюють енергію і дають оцей викид негативної енергії, агресії, тривоги, нерухливі інші можуть бути. Це якісь такі повинні взяти настільні якісь ігри, такі активні. Далі дозволити собі бути поганим татом, поганою мамою. Я кажу це в руках, тому що ми діти, ми всі зараз в стресі, і не можна бути ідеальними батьками, ідеальними дітьми в такій ситуації. Тому просто дозволити собі не парити себе, не шукати, як же ж це вірно зробити. Ми всі зараз йдемо трохи на оскіл, і це така перша стадія, вона мене, воно все стабілізується в сім'ях, які мають увагу, так, якісь такі активні процеси будуть. Але от для діток ще одна така порада, тобі для дітям двох і три зони, одна зона навчальна, одна зона та робоча, так, де дитина навчається, де виконує певні завдання. Далі зона активна, зона рухлива, співа, де дитина, навіть це можна штучно створити, якщо ви маєте такі зони, де дитина може прямо вигратися, просто це може бути навіть якісь старі правила, старі подушки, дитина може просто якась побалу, так? І зона спілкування для всієї сім'ї. І це допоможе мінувати між цих зон, щоб діти не плутали ось так, не зносили дах, як то кажуть, так? Щоб вони в рамках цих зон якось перемикалися, так? Переключалися. Це допоможе усій емоційній такій зв'язці. І, можливо, якусь таку хорошу традицію сімейну в плані ввечері дякувати там одному за щось класне або згадувати, що хорошого у вас відбулося за цей день. Тобто фіксувати цей кожен день з дітьми саме в позитиві, навіть як в сім'ях де немає дітей, просто фіксувати кожен день на позитиві, що сталося позитивно. Це теж дасть зняття тривоги і таку стабілізацію, налаштування на позитив. Супер, супер. І на цій позитивній ноті ми вам дуже дякуємо за ранковий скайп, за більш ніж вичерпну відповідь стосовно того, як емоційно себе захистити від стресу, перебуваючи вдома на карантині, будь ти із сім'єю чи живеш ти наодинці. Все одно має бути інформаційна гігієна, фільтр новин, аналіз ситуації і таке інше. Юлія Короцінська прямим зв'язком зі скайпу давала нам такі поради. Друзі, далі дивимося музичний.